Продовжуємо з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. На жаль, були цього ранку повідомлення про нічні вибухи у Львові і в Кривому Розі. Я пригадую такі повідомлення. Львів, очевидно, не ваша зона відповідальності, але Кривий Ріг належить до вас. Що можете повідомити про ці вибухи? Так, в нашій зоні відповідальності спостерігалась певна ворожа активність. Ворог продовжує тиснути на нас по ночах. Улюблена справа на даному етапі, і вони атакують в тому числі і ракетами морського базування. Зокрема, випустили калібри, і три було знищено силами протиповітряної оборони над Миколаївщиною. Але, на жаль, є влучання в приватне промислове підприємство в Кривому Розі, і є інформація про постраждалу жінку. Постраждало не критично, я сподіваюся. Не критично. В неї поранення, але надана медична допомога, вона в доброму стані вже. Ви от уточнили, пані Наталію, про те, що це нічні знову атаки. Раніше росіяни використовували і денні атаки, а зараз справді перейшли винятково на нічну форму запускання ракет і дронів. Є у вас пояснення, чому? Поки ми вбачаємо це спробу дійсно виснажити терпіння українців, виснажити українську систему протиповітряної оборони, тому що дійсно вночі трошки важче виявляти цілі. Намагання внести розкол в суспільство в очікуванні того самого активного розвитку подій на лінії фронту і намагання розхитати стан загально внутрішній в країні, де ж воно, де ж та перемога. Такі події вже ми переживали, коли всі очікували звільнення Херсону, нагадаю, і дуже довго і часто запитували, зокрема мене, коли ж вже ви візьмете Херсон. В цьому свій час, і треба розуміти, що у військовій справі є моменти, коли зберігається абсолютна тиша для того, щоб потім були результати позитивні, такі, яких ми очікували. Добре, чекатимемо офіційних результатів, але зараз не можу поцікавитися, яка оперативна ситуація на Херсонщині. Загалом оперативна ситуація залишається досить напруженою. Ворог посилено веде активну таку розвідку повітряну, тому що нервується, тому що дійсно хоче зібрати максимум інформації про те, де ж він той контрнаступ, якого він боїться. І дійсно вони внутрішньо дуже сильно цим деморалізовані. Але ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу і нищимо в тому числі їх очі, те, чим вони намагаються зібрати цю інформацію. Так, за минулу добу в нас знищений безпілотний «Орлан», яким вони дійсно збирали інформацію і намагалися залетіти на якомога глибше за лінію фронту. Знищено також візуально-спостережний комплекс «Муром», яким вони збирають інформацію і вночі, в тому числі, за допомогою тепловізора. Крім того, наші ракетно-артилерійські підрозділи дуже символічно поклали на лівому березі вчора 6 гвоздів. Але це не квіти, а самохідні артилерійські установки, якими ворог гатив, зокрема, по Херсонщині. Ви маєте на увазі піони? Ні, гвоздики. Гвоздики. Так, самохідні установки «Гвоздика» 6 штук поклали на лівому березі так, щоб ворог, який очікував, що на Херсонщині його зустрінуть з квітами, прочитав чітко цей посил. Ну, їх і зустріли з квітами. Парне число якраз на могили кладуть, 6 штук. Глибоко символічно. Пані Наталю, а так що з Миколаївщиною і Кінбурнською косою? Мене все ця Кінбурнська коса цікавить, тому що це фактично єдина територія Миколаївської області, яка ще не остаточно звільнена від окупантів. Ми продовжуємо цю бойову роботу, але пам'ятаємо про те, як вони дійсно намагаються спекулювати на Миколаївському напрямку, зокрема, і з огляду на продовження зернової угоди. Зв'язок починає нас підводити. Якраз дійшли до моменту Миколаївщини і зернової угоди, а ще хотілося поцікавитись, яка ситуація у нас з ракетоносіями в Чорному морі, оскільки бачив інформацію про те, що росіяни тепер застосовують нову тактику, вони дуже швидко виводять свої ракетоносії з місць базування, вистрілюють і назад тікають, прикриваючись навіть інколи штормом, для того, щоб не можна було вразити їх нашими
ракетами морського чи наземно-морського базування. Гаразд, не вдасться нам уже відновити зв'язок, на жаль, з Наталкою Гуменюк. Це була керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.